Триває соціально-просвітницький проєкт «З замками Тернопілля». Цього разу свято замку справляли в селі Підзамочок Бучацького району. Замок Підзамочково по цеглинах століття за століттям розбирали, розносили, будували собі плоти й хліви. Та він вижив і гуртує довкола себе не лише істориків і етнографів, а й усіх, хто цікавиться туризмом, любить свою землю. Краєвиди в Підзамочку неймовірні, тому сюди приїжджають молодята на фотосесії. Туристи з усієї України, багато поляків. Найкращий замок, найкращий. Тут прийшли наші всі роки, юності, дитинства, дуже спокійно, дуже красивий, добре, що ще зберігся. Не стидно і дуже приємно запрошувати всіх гостей. Я думаю, реставрувати потрібно і не красти каміння в першу чергу. І щоб контроль якийсь був, хто хоче, прийде собі, візьме, що потрібно. Має бути для всіх, щоб завжди мета як з дитинства. Багато молоді віддихає, лишають, якісь би, може, смітнички би поробили, час від часу, може би, якісь комунальні фірми приїжджали, дивилися, чисто, не чисто, порядок, не порядок. Треба, в першу чергу, щоб сільські голови були зацікавлені, люди, щоб були зацікавлені, щоб підтримували. Тоді, як є бажання, тоді все знайдеться. І гроші знайдуться, і ініціативні люди знайдуться. Свято замків, як виявилося, дружній діалог влади, громади і бізнесу. З ініціативи ОДА на сесію обласної ради внесли проєкт з охорони і реконструкції замків. Наступного року цьому питанню приділятимуть ще більше уваги. Адже замки Тернопілля – благодатний ґрунт для розвитку туризму. Бачимо, наскільки громада об'єднується довкола питання, бо сюди приїдуть гості, жителі району, сусідніх районів, жителі з області. І хочуть побачити, наскільки є цікавим це село безпосередньо. Друге, ми бачимо, наскільки активно мобілізуються представники влади, органів місцевого самоврядування, які разом проводять цей захід. Ми бачимо, як мобілізовується бізнес, який підтримує цей захід. Тобто, в моєму розумінні, кожне таке свято, яке ми проводимо в Тернопільській області, якраз покликано популяризувати в кінцевому результаті цей замок, цю громаду, цей район і нашу область в цілому. Коли ми тут з людьми проводили ще деякі підготовчі роботи, на моїх очах близько 400 туристів прийшло, але це живі гроші, в першу чергу, для того села, для того регіону. Налагодити спільними силами елементарні питання, які би могли зацікавити цих туристів. І я думаю, що Тернопільщина потрошки і помаленьку могла би дійсно влитися в таку плеяду потужних туристичних країн. Село Підзамочок – Лемківський край. Люди співучі, добрі, гостинні. Відомий Україні за кордоном гурт «Лемківщина». День замку – це і ярмарок, концерт, і добрий відпочинок. Ходи, мій миленький, ходи, мій миленький, голи навернути, гей-гей. Ми під замочок обожнюємо, у нас навіть тут проходила фотосесія весільна. Це для нас дуже гарне місце. Ми тут постійно, і нам як потрібна фотосесія, ми тільки сюди, бо тут дуже гарна природа. Дуже гарні краєвиди. Дуже гарні краєвиди, ми обожнюємо. Тут асфальтик цвіте весною, це не перевершено. Предки спокон віків жили на цих землях, я на них живу. Я хочу якось відтворити, показати своїм рідним, друзям, взагалі людям приїжджим про те, як велося в нас тут, хто був, як воювали, звичаї, традиції, побут. До свята зробили під'їзні шляхи, браму на замку, трохи укріпили стіни. Працювали громадою, бо для себе, для розвитку свого села. Замок дає перспективи для праці і бізнесу. Тут буде практично робота забезпечена для цілого села, може навіть ще навколишніх. Тому що тут потрібен буде якийсь і готельний комплекс, і відповідні інфраструктури, щоб тут і працювали якийсь заклад специфічний громадського харчування. Тут повинно працювати і музей, і можна тут і коні би мали бути, і туристів возити, надавати самі знаменитні послуги, щоб тут могли приїхати, відпочити і в самому замку тут навколо дуже така цікава природа. У 5 замках на Тернопіллі провели такі заходи. Скалат попереду 18 жовтня, а завершиться марафон замкових свят взимку у Вишнівецькому замку.